Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, минулого тижня ми отримали черговий прояв обмеженого суверенітету України при президенті Порошенку, коли важливі переговори щодо України відбувалися без самої України. І під час першої зустрічі Трампа з Путіним на саміті G20 в Гамбурзі і на тристоронній зустрічі у скороченому нормандському форматі Меркеля, Макрона та Путіна. Чим загрожує Україні наш фактичний квазісуверенітет? Тим, що нашу долю намагається визначати за нашою спиною. Без українців. І ніякий інформаційний візит вічливості, як візит держсекретаря Тілерсона, не міняє суті цієї ситуації. Друге. Чи отримала Україна від нової адміністрації США свіжий погляд і нові підходи до зупинки російської агресії та досягнення миру? Ні. Тільки мантри про мирний процес та марні надії на нову динаміку в реалізації Мінських угод. І жодного прориву в розумінні глобальних цілей Путіна, у баченні ефективних шляхів його стримування і досягнення перемоги над знахабнілою Росією, яка насправді проголосила нову холодну війну усьому демократичному світу. І яка використовує Україну як поле битви, зокрема для залякування Європи та Америки. Знову маємо умиротворення російського агресора, що й при президенті Обамі, лише з деякою стилістичною специфікою президента Трампа. Тож саміт G20 засвідчив, наші західні партнери сліпо і вперто рухаються дорогою в нікуди, дозволяючи Путіну дестабілізувати світ і міжнародний порядок та виставляти на торги мир і безпеку в обмін на виконання його великодержавних примх і забаганок. Єдиновірний шлях – всебічне посилення здатності України захистити себе та жорсткий економічний тиск на Росію. Це і надання Україні статусу основного союзника поза НАТО та укладення двосторонньої оборонної угоди між Україною та США, в тому числі на виконання гарантій за Будапештським меморандумом. Це і запровадження нових жорстких економічних санкцій проти Росії. Проте ні саміт Великої Двадцятки, ні вчорашній візит до Києва генсека НАТО особливих надій і сподівань не дали. Тож я вкотре наголошую, у цей час сліпоти та слабкості світових лідерів маємо бути сильними самі. Українці, наша доля виключно в наших руках. Слава Україні! Від фракції